витоку персональних даних не сталося. Нічну кібератаку на державні сайти розслідує СБУ і служба спецзв'язку. Запобіжний захід Петру Порошенко обиратимуть у понеділок. Правоохоронці проситимуть суд взяти його під варту. Попереду США і Франція. У світі знову фіксують найвищі від початку пандемії показники інфікувань коронавірусом. Рада вітати вас на Інтері. Далі говоримо про найважливіші новини за день. Мене звати Ольга Сас. Найпотужніша за останні 4 роки, враховуючи масштаби охоплення. Так, у Держслужбі спеціального зв'язку та захисту інформації назвали нічну хакерську атаку на сайти державних органів України. Хто саме може стояти за цим кібернападом і чи стався витік особистих даних українців, дізнавалася Ярина Марків. Ваші особисті дані злито у всесвітню мережу. І це ще не все. Буде й гірше. Бійтеся помсти. Такий подарунок на старий Новий рік зробили українцям хакери. У ніч проти 14 січня кіберзлочинці зламали низку державних сайтів, Кабміну, Нацбанку, окремих міністерств і навіть порталу сервісу «Дія». А на стартових сторінках деяких розмістили погрози. Та ще й текст переклали 3 мовами – українською, російською і польською. Уся інформація про вас стала публічною. Бійтеся і чекайте гіршого. Це вам за ваше минуле, сьогодення і майбутнє. За Волинь, за ОУН, УПА, за Галичину, за Полісся і за історичні землі. Хакери повалили близько 7 десятків веб-сторінок державної та місцевої влади. При цьому контент залишився неушкодженим, кажуть у службі спеціального зв'язку. Але, аби перестрахуватися, там вирішили примусово відключити частину ресурсів. Небезпек тут є декілька. Перше, це розміщення провокативної інформації, яка може бути використана в подальшому в продовженні інформаційної атаки на нашу державу. Чиїх це рук діло, наразі невідомо. Але про подібні провокації з боку Росії раніше попереджали в Радбезі США. Наша розвідка проаналізувала інформацію, яка свідчить, що Росія закладає основу, аби мати можливість сфабрикувати привід вторгнення, зокрема шляхом диверсій та інформаційних операцій, звинувативши Україну у підготовці неминучого нападу на російське військо на сході України. Ми бачили цей сценарій у 2014 році, і вони готують його знову. У службі спецзв'язку ще не готові сказати, хто причетний до нападу, але зазначають. Перші інформаційні повідомлення про те, що здійснено атаку на наші державні сайти, було розміщено на інформаційних ресурсів сусідньої країни. Водночас українців заспокоюють, витоку даних не було. Можу зазначити, що під час атаки на сайти персональні дані громадян України ніяким чином не спотворені, витоку важливих даних не відбулося. А от до мобільного застосунку «Дія» кіберзлочинці не дістались, каже голова Мінцифри Михайло Федоров. Перевірю на своєму. У мене все працює справно. Роботу державних інтернет-ресурсів відновлять найближчим часом, пообіцяли в СБУ. Служба безпеки України та Держспецзв'язку спільно з відповідними органами державної влади займається розслідуванням інциденту та збирає цифрові докази. Результати розслідування будуть у відкритому доступі, пообіцяли у відомствах. Ярина Марків, Валентин Бєліч, новини, телеканал «Інтер». За кібератаками на українські відомства можуть стояти російські спецслужби. Таке припущення висунув прес-секретар міністра координатора спецслужб Польщі Станіслав Жарин. У нападі вбачає типовий для федерації слід. Водночас у Брюсселі засудили діяльність хакерів, але на винуватців поки що вказати не готові. Про це заявив голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Обіцяв надати Києву технічну допомогу. Я поцікавлюся в країн-членів, хоча Україна не є членом Європейського Союзу і не бере участі в цьому проєкті, чи зможемо ми мобілізувати необхідні ресурси, аби відповісти на такі типи атак. Хочемо задіяти увесь можливий потенціал, щоб допомогти Україні подолати цю кібератаку. На жаль, ми знали, що таке може статися. Це саме те, про що ми попереджали і чого боїмося – гібридних чи кібератак. Звісно, ми повинні дізнатися, хто за ними стоїть, адже невизначеність також посилює напруженість. І тому ми маємо бути переконливими у своїх повідомленнях Росії. Якщо вона зважиться вчинити напад на Україну, то нам доведеться бути жорсткими, сильними і рішучими у своїй відповіді.
Судове засідання для обрання запобіжного заходу Петру Порошенку Печерський райсуд Києва призначив на понеділок, 17 січня. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. Правоохоронці проситимуть суд взяти п'ятого президента під варту. Також у відомстві не відкидають можливості перехресного допиту Порошенка і Медведчука у так званій вугільній справі. Про це на брифінгу заявила радник із комунікації ДБР Тетяна Сап'ян. Очікується, що Петро Порошенко повернеться в Україну саме в понеділок. Сторона обвинувачення хоче повідомити усім, що робитиме все необхідно, але згідно з вимогами кримінально-процесуального кодексу. ДБР, звичайно, сподівається, що Петро Порошенко – народний депутат України, відповідальний політик і відповідальний громадянин, і він виконує усі процесуальні обов'язки і самостійно прибуде на засідання суду. Петро Порошенко готовий після повернення в Україну стати перед судом. Про це п'ятий президент повідомив журналістам чеського телеканалу «Настоящее время». Щоправда, політик висловив переконання, що за ґратами не опиниться. Мовляв, чинній владі треба буде спочатку пояснити суспільству і довести Феміді, в чому саме полягає державна зрада Порошенка. Генпрокуратура закидає йому сприяння тероризму у справі про незаконне постачання вугілля з окупованих районів Донбасу. Печерський райсуд раніше ухвалив рішення про арешт майна політика, а також про його затримання і доправлення до суду. Від початку доби з боку незаконних збройних формувань на Донбасі зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Поблизу Водяного противник обстріляв наші позиції з мінометів 82-го калібру та протитанкових гранатометів. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Там наші ребята. Получається, от лінія фронту. Терикони на обрії, степовий вітер проймає до кісток. Лінія фронту між окупованим Донецьком і вільною Красногорівкою. Зараз тут спокійно, а загалом не дуже, кажуть бійці. У них немає такого поняття, як свято і перемир'я. Вони все так само і продовжують. Які калібри застосовують? Найчастіше це АК-74. Та міномети 82-го та 120-го. Стріляють по нам, стріляють по нашим сусідам. Постійно літають безпілотники, постійно шастають якісь незрозумілі особи. Харизматичний Семен охоче показує, що тут і до чого. На війні він хоч і з перервами від самого початку. Його бойова біографія доволі незвична. Я три скликання депутат місцевих рад в себе в Сумській області, навіть рік був головою обласної ради. Почалася війна, пішов спочатку добровольцем, повернувся, побув головою обласної ради, знову повернувся на фронт і, в принципі, воюю з тих пір. Ну, а виборці мене все обирають, дообирають. На жаль, не їжу на сесії, бачите, треба зустрічати гостей. І тут я згадую, що ми вже бачилися. Ось тут. Це червень минулого року. Мирна територія, рольові полігонні маневри. Це як комп'ютерна гра, але в реальних умовах. На учасниках справжні обладунки і чудернацькі костюми. Семен у команді гоблінів зі щитом і мечем. Нині Семен знову на передовій. Жартує, мовляв, там він грав за гоблінів, а тут воює проти них. Хай приходять. Є чим зустріти. Ті, хто кажуть, ой-ой-ой, накопичується стільки-то тисяч, байдуже. Нас в Збройних силах України достатньо сил та засобів дати відсіч. У сусідньому бліндажі нас зустрічає Ольга, дівчина-вчителька англійської. А на фронті стрілець. Зараз саме її зміна на спостережнику. В її родині воювали майже всі чоловіки. У мене батько служив, дядько служив. Мій племінник також, так що я вирішила. Моя родина мене підтримала, вони розуміють, чого я так вирішила. В школі не дуже зрозуміли, але чекають. Невдовзі в неї закінчується контракт. Далі мирне життя. Повернусь до школи. Буду знову працювати в школі. І коли ти бачиш таких багатогранних, мотивованих людей, розумієш, що передній край у надійних руках. Із Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Москва слідом за західним і східним військовими округами Росії почала масштабну перевірку боєготовності армійських корпусів і на окупованому Донбасі. Про це інформує Головне управління розвідки Міноборони.
Так, окремі формування виведені на полігони для заняття з тактичної та вогневої підготовки, у тому числі з проведенням стрільб екіпажами танків, артилерійськими та мінометними розрахунками, повідомили українські розвідники. У Євросоюзі ще на півроку продовжили економічні санкції проти Росії. Відповідне рішення ухвалили через дестабілізаційні дії з боку РФ проти України. Ці заборони вперше запровадили в липні 2014-го. Вони спрямовані на обмеження доступу до ринків капіталів ЄС для певних російських банків і компаній. А також вони можливлюють допомогу для російських фінансових інституцій. Окрім того, санкції блокують прямий або непрямий імпорт, експорт і передавання всіх матеріалів, що стосуються оборони. Загроза залишається. У Радбезі США заявляють, що воєнне вторгнення Росії в Україну і досі ймовірне. Сполучені Штати вимагають від ЄС визначитися з можливими санкціями, а от власні поки що не запровадили. Дмитро Онопченко зібрав усі останні заяви американських провідних чиновників. Радбез США на підставі даних розвідки заявляє, що російське вторгнення в Україну і досі ймовірне. Радник із нацбезпеки Джейк Саліван за підсумками переговорів Вашингтона із Москвою повідомив пресі. Діалог був корисним, в обох столицях він дав підстави замислитися, але навіть попри це загроза воєнного вторгнення залишається високою, оскільки американська розвідка і досі не дійшла однозначних висновків щодо справжніх намірів Москви. Наша розвідка ще не зробила висновку, що Росія однозначно обрала воєнний шлях дій в Україні. Це ситуація станом на зараз, тож Федерація ще має шанс почати переговори, просуватися далі, проаналізувати ті реальні виклики, про які ми оголосили. Водночас очевидно, що в цих умовах невизначеності команда Байдена не хоче свідомо загострювати ситуацію. Доки ще залишається, хай і примарна можливість домовитися. Про це найкраще свідчить те, що відбувається зараз у Конгресі. Гучний законопроект республіканця Теда Круза щодо масштабних санкцій проти другого північного потоку у Сенаті напередодні просто провалили. Однопартійці президента, демократи, на прохання Білого Дому не дали голосів. Очевидно, щоб і з Берліном не конфліктувати, і щоб нагоду налагодити взаємини з Москвою все ж не згаяти. І план зараз такий – тримати аргумент про те, що російську трубу можуть зупинити, на крайній випадок. Попередити, що це станеться у разі воєнної агресії, і таким чином її уникнути. Авторитетне агентство Bloomberg навіть з'ясувало зі своїх джерел і пише сьогодні, що Сполучені Штати посилили тиск на Європу, аби ЄС скоріше узгодив пакет можливих санкцій на випадок загострення в Україні. Сполучені Штати чинять тиск на європейських союзників, щоб вони нарешті домовилися про потенційні санкції проти Росії. Штати стурбовані повільним прогресом попри тижні переговорів і зростають побоювання, що президент Путін може незабаром вторгнутися в Україну, заявили люди, знайомі із обговореннями, які відбулися цього тижня. Bloomberg також пише, що, на думку американських урядовців, Європа і досі не готова ані до нових кібератак із території Росії, ані до ймовірних кампаній дезінформації з боку Москви. Тому Вашингтон так квапить Брюссель, вимагаючи все ж затвердити свій погоджений план дій, як це нещодавно вже зробили самі Сполучені Штати. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Створення транспортного коридору, який об'єднає Україну, Азербайджан, Грузію і Молдову. Про це сьогодні йшлося на переговорах Володимира Зеленського з його азербайджанським колегою Ільхамом Алієвим. Президенти домовилися активізувати співпрацю між країнами у царині автомобільних і залізничних перевезень, а також в галузі авіації. А ще лідери підписали декларацію про взаємну готовність надавати підтримку для збереження суверенітету і територіальної цілісності обох держав. Міністр закордонних справ Німеччини їде до Києва. У понеділок Анна-Лена Бербок зустрінеться з Володимиром Зеленським та очільником вітчизняної МЗС Дмитром Кулебою. Обговорять передусім дії Росії та ситуацію на українських кордонах. Опісля Бербок вирушить до Москви. Її переговори з російським колегою Сергієм Лавровим відбудуться у вівторок. За словами Бербок, вона наполягатиме на відновленні переговорів у нормандському форматі щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Сьогодні зранку в Київському опіковому центрі померла ще одна постраждала в пожежі в Косівській лікарні. Медсестрі Світлані Ватаменюк було 58 років. Її санавіацію з Івано-Франківська до столиці доправили ще 30 грудня. Під час пожежі в жінки обгоріла половина тіла.
Нагадаю, 28 грудня в реанімації Косівської лікарні спалахнула пожежа. Тоді загинуло 4 пацієнти і постраждало 3 медиків. Санітарка, у якої було печено 90% тіла, померла наступного дня. Ще один лікар перебуває в Івано-Франківській обласній лікарні. Він постраждав найменше, йому мають провести пересадку 20% шкіри. Пічний рейд на Кіровоградщині. В області за минулий рік зареєстровано півсотні смертей. І все через неправильну експлуатацію опалювальних приладів, особливо в холодні сезони. Найнебезпечнішим у цьому антирейтингу залишається пічне опалення. Аби жителі регіону вміло доглядали свої печі, рятувальники регулярно навідуються в приватні домоволодіння. Чи дослухаються господарі їхніх порад? Дивімося далі. Над піччю сохнуть речі, а легкозаймиста суміш для розпалювання поруч із вогнем. Така недбалість може коштувати вам життя, пояснюють рятувальники двом господиням, жителькам села Вишняківка. Не можна сушити речі, залишати також їх надовго над плитою. Також забороняється розміщувати біля топкового отвору горючі матеріали. Я бачу, ганчірки у вас є, в мішку дрова є. Я так розумію, це чим ви розпалюєте? Коляркою. Ну, забороняється розпалювати горючими рідинами, легкозаймистими. І знову пічка. Сушарка для одягу, дрова біля топки, в якій немає залізної оббивки. Це оселя багатодітної мами-одиначки. Тому що на сьогоднішній день найголовніше, що в нас є, це життя. Да. Наше і наших близьких. На це потрібно звертати увагу. Щоб, будь ласка, дотримуйтесь того, що ми вам рекомендуємо. Відсутність тріщин, металевий захист самої груби і підлоги. Саме такою має бути безпечна піч. 79-річній Євдокії Григорівні рятувальники під час відвідин ставлять відмінно. Перед початком кожного опалювального сезону повинно проводитись технічне обслуговування даної опалювальної печі. Перевіряти на тріщини, на пошкодження, щоб була потрусена сажа перед початком кожного опалювального сезону. А що? Занесла, затопила, поставила каструлю, зварила борщ чи суп, поїла. Плита затухла, хочу, пішла до подружки. Пічне опалення в селах Кіровоградщини – явище звичне і одночасно небезпечне, якщо за ним не доглядати. Лише протягом року в регіоні у власних будинках заживо згоріло близько півсотні людей. В принципі, кожній пожежі можна запобігти. І ми говоримо про це, нагадуємо, щоб вберегти людей від пожеж і від смертей. Покарання за недбалість не передбачене, кажуть рятувальники. Окрім бесід і роз'яснень, інших важелів впливу на жителів у них немає. Олена Бринза, Володимир Чернишов, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Чергову хвилю ковіду в Україні прогнозують на лютий. І найпоширенішим буде штам омікрон, вважають у Мінохорони здоров'я. Там оновили дані про цей різновид коронавірусу. Уже відомо, що він більше вражає молодь. Має менший інкубаційний період і майже втричі заразніший, ніж дельта. Минулої доби в Україні зафіксували майже 10,5 тисяч нових ковід-інфікувань. 1600 хворих довелося ушпиталити, 140 людей померли. Одужали понад 7 тисяч, повністю вакцинованих в Україні близько 14 мільйонів, 70 тисяч громадян уже вкололи бустерну дозу. Ковідну тисячу на доброчинність. У Черкасах волонтери вирішили ощасливити вихованців двох інтернатів. На свою винагороду за вакцинацію благодійники придбали дітям квитки в кінотеатр. Перші 60 діток уже відвідали сеанс. Окрім квитків, волонтерам довелося ще й організувати підвіз школярів у Черкаси, адже обидва заклади розташовані в області. Загалом тут навчається 183 вихованці, тому збір коштів для цієї акції ще триває. І волонтери просять долучатися до неї всіх небайдужих. По своїм друзям, по соцмережам вже порозкидали. Люди, дехто просто купував сертифікати на цю ковідну тисячу, а є люди, які ще не отримали цю тисячу або не робили вакцинацію, просто тисячу гривень скидали на картки. Плюс дітей привезти просто в кінотеатр і там не пригостити попкорном теж неправильно, тому теж знайшли кошти. Дякую, хто там допоміг.
У світі знову фіксують найвищі від початку пандемії показники інфікувань. Напередодні занедужали майже 3 200 000 людей. Найскладнішою ситуація лишається у Сполучених Штатах. Там виявили понад 800 тисяч хворих, а в Європі найбільше потерпає Франція. Кількість нових випадків там сягнула 305 тисяч. Позитивний тест на ковід, зокрема, отримав тамтешній міністр охорони здоров'я. Військові з Вірменії, Таджикистану та Киргизстану залишили Казахстан. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Почала виводити свої сили і Росія. Путін запевнив, що армійців передислокують до 19 січня. Нагадаю, 5 січня Рада ОДКБ за зверненням Токаєва ухвалила рішення спрямувати в Казахстан колективні миротворчі сили. В Україну прибули понад 2000 вояків та 250 одиниць техніки. Їх розташували в двох містах – Алматы та Нур-Султані. Міхеїл Саакашвілі вперше з'явиться на суді у Грузії на розгляді справи про незаконний перетин кордону. Також через свою фейсбук-сторінку він звернувся до українців. Закликав повідомити Генеральну прокуратуру України щодо тортур, які нібито до нього застосовують. Поза як він є українським громадянином. Колишнього президента Грузії затримали після його приїзду на батьківщину 1 жовтня. Українська влада намагалася повернути політика, однак у Тбілісі заявили, що Саакашвілі звільнять лише після того, як він відбуде 6 років за ґратами. Цей вирок винесли у справі щодо побиття депутата в 2005 році. Британського принца Ендрю позбавили військових звань і титулу через звинувачення у зґвалтуванні, за яким американський суд продовжив розгляд цивільного позову. У заяві Букінгемського палацу зазначено, що принц захищатиме себе в цій справі як приватна особа. Також 61-річний герцог Йоркський втрачає право називатися його королівська високість. Нагадаю, американка Вірджинія Джуфре звинувачує принца у сексуальному насильстві, коли їй було 17 років. За словами жінки, Ендрю знав, що вона, цитую, була жертвою торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. Заручник вакцинації. Міністр з питань імміграції Австралії анулював візу сербського тенісиста Новака Джоковича. Попри рішення суду, який кілька днів тому дозволив першій ракетці світу залишитися в країні і взяти участь у турнірі Australian Open. Що тепер буде з Джоковичем? Чи депортують його з Австралії? І чи завадить спортсмену відсутність щеплення вдесяте виграти престижний турнір? Тетяна Логунова розкаже. Новак Джокович на корті, готується до турніру. Тренування першої ракетки світу напередодні зафільмували австралійські телеканали. Сьогодні ж усі журналісти чергують біля готелю, де зупинився тенісист, і адвокатської контори, що представляє його інтереси. Австралійську візу Джоковича анульовано уже вдруге. Йому знову загрожує депортація. Добрий вечір і одразу почнемо з термінової новини. Міністр із питань імміграції щойно скасував візу першої ракетки світу. На зв'язку зі студією наша кореспондентка Емілі Райс. Емілі, що кажуть? Світ стежить за цією історією. Після кількох днів невизначеності нарешті маємо новини. Ухвалу винесено. Своє рішення міністр з питань міграції пояснив на офіційній сторінці відомства. Мовляв, візу в Джоковича відібрали в інтересах суспільства. Міністра підтримав і очільник уряду прем'єр Скотт Морісон. Пригоди Новака Джоковича на австралійській землі почалися ще в перших числах січня. Тенісист прилетів до Мельбурна без обов'язкової вакцинації проти коронавірусу і показав на кордоні довідку про нещодавно перенесений ковід. Ці документи не пройшли. В Австралії людей, які перехворіли, не звільняють від щеплень. Тож прикордонники анулювали візу Джоковича і відправили його під депортаційний арешт. Тенісист подав апеляцію, і через кілька днів суд скасував рішення прикордонної служби. А ось тепер вердикт суду переглянула влада Австралії. Вочевидь, заплутана історія виходить на новий виток. Що буде далі, питання відкрите. У суботу зранку Джокович має прийти на розмову в міграційну службу. А в неділю відбудеться ще одне судове засідання. На ньому остаточно вирішиться доля спортсмена. Найімовірніше, уже в неділю ввечері йому доведеться покинути Австралію. Якраз напередодні відкриття Australian Open. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер.
Майже плюс 51 градус за Цельсієм. В Австралії зафіксували температурний рекорд. По містечку Онслоу на півночі штату Західна Австралія вдарила аномальна спека. Хоча зазвичай у цей період там близько 35 градусів тепла. Метеорологи попереджають, через таку температуру опадів годі й чекати, тож найближчими днями в регіоні може стати ще спекотніше. Хоча згодом на жителів таки чекає похолодання. І на цьому у мене все. О 20-й дивіться випуск подробиць, а я з вами прощаюся на тиждень.